Турборежимом по олігархах. Наступного тижня Верховна Рада проведе одразу два позачергових засідання. Про це заявила заступниця голови фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук. За її словами, позачергові засідання відбудуться у вівторок і четвер, і працювати планують допізно. Серед питань – президентський законопроєкт про олігархів, який пропонує створити реєстр таких осіб і обмежити їхній вплив на державу. Втім, одного закону замало, так вважає голова парламенту Дмитро Разумков. На його думку, Україна потребує ще й закону про лобізм. При цьому Разумков зазначив, що нині вплив олігархів на парламент послабився. Сьогодні цей вплив набагато менше, ніж це було раніше, об'єктивно. Мені, мабуть, не зовсім коректно на 100% говорити, тому що я тут не працював, да? я знаходився більше по вашу сторону барикад. Але об'єктивно, виходячи з того, що ми знали з вами як журналісти, експерти, і те, що я сьогодні бачу в якості голови Верховної Ради України, впливу на народних депутатів, впливу на велику політику, сьогодні у представників великого бізнесу набагато менше.